Даш, розкажи, будь ласка, в якому проєкті ти брала участь, звідки повернулася і наскільки він був цікавий для тебе і змістовний в твоєму професійному плані? Я мала чудову нагоду бути учасницею програми «Відкритий світ», яка ця програма реалізовується за підтримки США та Севастополь World Friends. Це таке ком'юніті людей з міста Севастополя, штату Каліфорнія, які саме роблять усе для того, аби там наші люди, ну, люди з України мали можливість, спеціалісти з України мали можливість обмінятися досвідом в Сполучених Штатах Америки. Це пов'язано якось з тим, що війна в Україні, чи вони і раніше ця співпраця була? Раніше саме, наприклад, працівниця нашого центру соціальних служб мала нагоду їздити також по цій програмі, обмінюватися досвідом, але ну, трішечки в неї інша була сфера, в неї була сфера юриспруденція, а в мене була психологічна, соціальна сфера плюс психологічне консультування. Тобто це вже якісь довготривалі зв'язки, так? Так, так. І наразі в чому зараз полягало ваше спілкування? Що ти везла туди, який досвід ти там розповідала? Спочатку ми перебували там в загальному 3 тижні. 2 тижні ми активно вивчали американську культуру, вивчали соціальну сферу та психологічні саме аспекти, які були чітко окреслені і показані нам в місті Севастополь, в якому ми зупинилися і проживали. Але до Севастополя ми ще мандрували Вашингтоном, Сан-Франциско, Сакраменто. Основна наша частина проходила в Севастополі, де ми відвідували різноманітні структури різного спрямування. Там ми проходили навчання. Кожна структура представляла собою якогось працівника, який спеціаліста, який обмінювався з нами досвідом. І в деяких ми мали нагоду отримати практику, тобто практичні знання, і обмінятися своїми практичними знаннями. Після чого, по завершенню, кожен учасник цієї програми представляв саме свою громаду, своє місто, свою роботу і свій напрямок взагалом. Що ти представляла від Смілянської громади, від Смілянського центру соціальних служб? Чим ділилася? Які ваші надбання, можливо, сподобались? Я ділилася нашою такою великою соціальною роботою, всіма психологічними аспектами. Саме на цій презентації я показала роботу нашого центру соціальних служб та його взаємодію з нашою місцевою владою та з зокрема, соціальну сферу саме в нашому місті. Як відгукнулося американцям от та робота, яка робиться тут, ти розповідала на попередній нашій зустрічі, що вони були вражені так, якоюсь співпрацею великою, і що такий об'єм робіт великий ви виконуєте, ви маленьким відділом. Саме після моєї презентації до мене дуже багато спеціалістів і представників влади підходило, і у всіх було, ну майже у всіх було одне питання: як ви охоплюєте таку кількість людей? Дехто, ну мабуть, якби не бачив візуально, да, фотографії роботи, не повірив, що масштабність така велика. Дійсно, да, в умовах зараз ну, війни надається і робиться дуже велика робота і надається. Дається велика підтримка людям саме в соціальній сфері. Також
Американці були здивовані тим, що саме наша смілянська громада, саме наш центр соціальних служб тісно співпрацює з нашою місцевою владою і має дуже хороші такі досить стосунки, має підтримку і завжди може в разі чого там звернутися за допомогою і налагодити якусь співпрацю. Це теж для них було так досить незвичайно. А у них це більше громадські організації роблять, чи як у них це? В них більше на громадських засадах все відбувається. Тобто в них теж досить такі відкриті стосунки влади і громади, але саме доступність наша їх здивувала. Тому що в них трішечки є там інша така специфікація з цією доступністю. Яка результативність цього твого візиту? Що тепер буде далі? Я так думаю, людей багатьох це тепер цікавить. Да, добре, що поділилась, добре, що побачила. Як далі будуть комунікації? Наразі я підтримую стосунки з американцями, які саме впроваджували цю програму, а також з сім'єю, в якій я проживала. Саме в робочому аспекті ми будемо впроваджувати програми і ті техніки, які я отримала під час навчання, вони вже активно впроваджуються в наших групових заходах, в моїй індивідуальній роботі, в консультуванні, якщо говорити за це, активно впроваджуються вже практичні навички. І в подальшому ми плануємо запустити теж багато таких цікавих проєктів, де саме буде висвітлення оцього психологічного аспекту, який ми там отримали. А взагалі, пройшов вже деякий час, ти обдумуючи цю поїздку, як для себе ти формулюєш, що корисного ти отримала, можливо, і в професійному плані, і в тому, як людина? Скоріше за все, саме ця поїздка, якщо говорити про професійний план, дала мені розуміння того, що потрібно навчатись, багато навчатись, і дуже цікаво бачити інший менталітет, розуміти специфіку і їхнє розуміння соціальної сфери зовсім по-іншому. Для себе так ще особисто цікавим було те, що розуміння того, що ми робимо дуже багато. І дуже якісно, і дуже круто. І було дуже приємно представити це і бачити в очах людей, такі великі знаки питання і якесь нерозуміння. І десь, можливо, хтось спочатку не повірив в те, що таке дійсно можливо. Що ми тут трохи недооцінюємо себе, можливо, і знецінюємо, так? А в очах інших це виглядає набагато... Підіймають вони наш рівень, так? Так. І значимість нашу. Так, і дуже приємно, що ми дійсно показуємо той рівень, про який скрізь говорять. І представники з-за кордону, вони теж бачать, що це не просто слова, а це велика робота, великі дії. І тут дійсно справжні професіонали, які прагнуть розвиватися, люблять свою роботу і хочуть щось змінювати. І здавалось би, такий великий світ, така велика відстань між Америкою і Україною, а виявляється, можна товаришувати, так, взаємодіяти, якось ділитися досвідом. І підтримувати обов'язково. Саме до поїздки в Америку я розуміла, що ми маємо активну молодь, яка успішно реалізовує безліч проєктів. Один проєкт ми завершили, інший зараз вже на етапі завершення. Америка дала зрозуміти мені, що ми маємо досить круту і потужну силу, яка називається молодь. І саме наша команда молодіжного руху, яка має назву «Молодія», активно та енергійно створює
нове життя і новий рух в центрі. Тому хочу запросити усіх підлітків, усю молодь, яка хоче активно та з користю проводити свій вільний час. Проявляти себе, можливо, реалізовувати. Так, так, тому що саме ця команда, вона покаже вам нові можливості і дасть розуміння того, що робити, як робити і як можна себе реалізувати вже в свої такі молоді, круті роки. Ваш центр, ми бачимо, приїхав вже в нове приміщення. Яке життя тут нове забурлило, можливо, коротко окресли. За чим можуть звертатися люди, що нового у вас в квітні, у вас новий перелік занять, групових, різних? Так, наш центр соціальних служб наразі переїхав. Ми знаходимося за адресою Дорошенка, 4. Дуже насичений, різноманітний план в нас вже висвітлений на нашій сторінці в Facebook і Instagram. До речі, підписуйтесь, хто не знає наші сторінки, обов'язково дамо посилання. Заходи є абсолютно на різні тематики, на різні вікові категорії і на різне, скажімо так, спрямування. Наша команда фахівців і спеціалістів наразі проводить багато тренінгів, які саме націлені на відносини батьків та дітей. Тож будемо раді бачити всіх тих, хто б хотів якось більше пізнати себе, більше допомогти собі, або, можливо, просто, якщо хтось потребує там індивідуального консультування, будь ласка, звертайтесь, у нас досить потужна, досить крута команда. Яка 100% надасть допомогу, так? Яка 100% так допоможе, надасть якісні послуги і підтримає тоді, коли це потрібно.